Затісно у громадському транспорті. Погляньте на пасажирів підземки Пекіна. Шокуюче відео з шаленим натовпом у метро китайської столиці вразило світ. Його не радять дивитися тим, хто страждає на клаустрофобію. Коли потяг прибуває на перон, за місця у салоні розгортається справжня битва. Деяких пасажирів, що вже приїхали та намагаються вийти зі станції, хвилею натовпу запихають назад у вагон. Нещодавно пекінська підземка встановила рекорд перевезень – 10 мільйонів 200 тисяч пасажирів за добу.